Європарламент затвердив нові газові директиви, які ускладнять роботу газогону «Північний потік-2». Проте зупинити його будівництво нові правила вже не зможуть. Олена Абрамович розповість більше. 465 голосів за і менше як сотня проти. Зміни до газових директив євродепутати проголосували більшістю. Хоча цьому передував не один раунд запеклих дебатів і переговорів. Німецька депутатка Ребекка Хармс постійно нагадувала про відповідальність Німеччини за збереження транзиту газу Україною. І про загрозу цього проекту для енергобезпеки країн Євросоюзу. Зупинити безвідповідальний проект «Північний потік-2» було вже неможливо. І це не ціль нових директив. Але нам вдалося ускладнити його роботу. Водночас я закликаю ЄС терміново ще раз оцінити свою енергетичну залежність від Росії. У довготривалій перспективі це може бути підривним для нашої безпеки. Головна суть ускладнень, які вплинуть на «Північний потік-2» – це антимонопольні вимоги. Фактично, «Газпром» буде змушений відмовитися від права власності на свій газогін на європейських територіях. Усі газопроводи з країн, що не входять в ЄС, зокрема «Північний потік-2», повинні будуть дотримуватися правил ЄС. Доступ для третіх сторін, поділ прав власності, недискримінації тарифів і прозорість. Це призведе до посилення енергетичної безпеки на нашому континенті. ЄС імпортує 77% усього спожитого газу. І майже 90% його надходить до нас через газогони третіх країн. Нові директиви відтепер будуть застосовуватися до усіх цих газогонів на території та у територіальних водах країн-членів. На відповідальності Німеччини наполягали деякі депутати, бо саме через цю країну першим проходитиме газогін «Північний потік-2». І Берлін, як виняток, отримав право укладати міжурядові угоди з Росією. Канцлер Ангела Меркель обіцяла вимагати від Москви збереження транзиту російського газу через Україну. Проте, чи буде такою ж твердою у цьому питанні її наступниця, невідомо. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».